в сеті, в інтернеті появилось там в СМІ якийсь вопрос кодифікації народу. Кодифікація народу. Ну, але знаємо, що в світі більшість народів, ну, є народи 30-50 людей, сталося десь там якісь Америка, Африка, там. З тим, що вони між собою тоді бесідують, десь там, не знаю, там в Парагваї чи де, на своїй бесіді 50-ро. Деколи двоє? Бесідують на своїй бесіді. Як тільки до них підходиш, у них кодифікована писемна там, бразильська чи якась там, допустимо, ну, там, Бразилії, да? Але вони є народом, це плем'я, є признаним на цілий світ, ООН, везде, в всіх переписях в Бразилії. Це є народ. Вони не мусять на своїй бесіді писати або складувати правильні граматики для того, щоб їх хтось почав вважати народом. Бо цілий світ це народи вважає народом не по тій причині, що вони вирішили писати двоє однаково. А питання звучить, при переписі буде наступному, да, наприклад, не на тому, якою кодифікацією ти пишеш, бо тоді ти будеш русин, а як материнська бесіда. Взагалі можу не писати, бо не хочу. Можу не мати літератури. Можемо не хотіти кодифікації русини. От я так питання поставив. Перепис то той був, навіть самі такі, знаєте, патріотично проукраїнські, ну, от ця формулювання, вона завжди є неправдива і неправильна. Хочеш щось віддати, віддаєш за друге. Але мається на увазі такі державники, не? Навіть вони кажуть, що перепис була якась не зовсім справедлива по відношенню до русинів. Тобто там неадекватне відображення. Ну, а тепер буде перепис, але в тій переписі можеш русинів тільки тоді визнати, якщо у них писемність буде. Питання у вас. Чи народу треба, щоб бути визнаним? По міжнародним європейським світовим стандартам треба мати писемність і згоду всіх писемників щодо того. Чи ці дві речі не пов'язані? Знаєте, кодифікація, як говорити так, брати тут велику мірку, кодифікація російського язика, її треба для української держави, не для прорусинів. То само є... Уточню, в світі взагалі хтось пов'язує кодифікації з признанням людини, що ти, допустим, я там, не знаю, голубець. Ну, позирайте. У світі є приблизно 3800, а дехто каже 5700 народів. Народів. На ООН 7000, щось там. Ми мусимо розуміти, що не є чіткої класифікації. Не є чіткої класифікації, бо це тема, яку досить тяжко, фактично, тяжко одному академічному установі, чи одному інститутові тяжко вирішити. Є вчені, які приблизно склали мапу 5700 народів. До кінця ви мусите розуміти, що кожен тиждень один народ умирає. Глобалізацію ніхто не відміняв. Глобалізація йде, народи умирають. Є народи, котрі іще мають веце як 500-600 тисяч людей. 500-600 тисяч експерти рахують, що то є достатньое число, щоб народ міг екзистувати як яка цивілізована субстанція, котрий буде мати свій театр, своїх писателів, свій кодифікований язик, свої університети, свою рок-оперу, я не знаю, що іще там, да? Свою термінологію, це доктор буде мати свою ту термінологію, це на уроках, я не знаю, якого фізкультури може мати свою термінологію. То значить так є. Але є народи, котрі низько є, направду, 100 чоловік. Коли 1000. Таких народів до кінця в Україні є такі народи. Розумієте? Ну, приміром, Караїми, так? Кримчаки. Кримчаків обстало там, я не знаю, може 700 чоловік, може 800 на цілий світ. Але є і народи, де обстало лише 5-10 чоловік. Маленьке плем'я, яке живе віддільно від цивілізації, і які між собою говорять. І за деякий час ми знаємо, що цей народ теж мре. Де русини знаходяться в цьому полі, у цьому контексті? Вони є досить успішним народом.
Бо хоч яка є асиміляція, вони є. А чому вони є? То є досить важний момент. Бо вони роблять правильні речі. А. Вони себе вшитки чують єдним народом. Де б русинися не стрітили, вони себе чують єдним народом. У кілька державах вони живуть, вони себе чують єдним народом. І другий важний момент – їхня материнська бесіда. Це не мож, це заказаною, але материнська бесіда проявляється у співанці, у живій бесіді, у тому, як люди між собою общаються. Я досить добре знаю, що мій отець, який робив, знаєте, був вояк, і ясно діло, що в воїнських частях була російська бесіда, і деколи цілий місяць лем по-російськи, але коли він йшов в село, він вийшов, із поїзда ступив на свою рідну землю, його якби переклинювали. Він моментально переходив на бесіду. У селі би ніхто не порозумів челядника, котрий ся родив на сів землі і забув на свій рідний язик. То значить, от ці дві речі, ці дві функції русини роблять. Кодифікації, стандартизації треба не русинам, а треба світові, який якісь правила про нас видумав. До середнього 19 століття екзистувала етнічна самоідентифікація. Націоналізм сформував іще одну самоідентифікацію, національну самоідентифікацію. Що сталося в процесі національної самоідентифікації? Люди себе почали тримати частю той чи іншої нації. Народ як був, він так і обстає. Подчас національної ідентифікації часть того народу перейшла до другого народу. Часть того народу перейшла до другого народу. В наших реаліях, в нашій конкретно центральноєвропейській історії, приміром, досить важний момент. Шандор Петефій. Мама словачка, отець серб, а син мадяр. Лідер мадярського націоналістичного двигання, національного двигання Лоеш Кошут, словацький корінь. Половина будителів русинських мали мадярський корінь. Ставровський Попрадов, Сільвай. Вони мали мадярський, їхні мати, це отець були мадяри, але діти прийняли русинську національну орієнтацію. Проте для того, щоб бути русином, це ніч не треба. Треба тримати себе русином і записатися русином, а власть має записати тебе русином. На основі чого? На основі того, що ми живемо на деяких територіях, це на деяких територіях, що ми себе ушитки на тих територіях чуємо як єда етнічна група, єдин народ, і ми маємо свою материнську бесіду, яка не є материнською бесідою мадярського, словацького, чеського, російського, українського, румунського, єврейського, польського народів. Це німецького народів, так, і говорити за наших русинів уже там на річці Одер. Але кіть ми уже визнаті державу, бо ми маємо то ті принципи материнська бесіда і національне самоосмислення. Хочемо розвивати літературу? От тоді наші спеціалісти, то немає ніч до того, щоб нас визнали десь панство наверху. Вони мають наробляти деякі ідеї, деякі принципи. Ану, хлопці, позирайте, яка у нас проблема? Одні говорять так, другі говорять так, треті говорять так. Не буде
у тому процесі без деяких збитків. Не буде без того, що деяка часть наших людей буде себе недобрі чути, бо їхні язикові чи там діалектичні характеристики не будуть якби реалізовані у літературному стандарті. Але літературний стандарт, не можна сказати так, ну ми завтра сіли, рішили, і в нас є літературний стандарт. Літературний стандарт, мовим, визначимо путь, русло, то корито того направлення, а то ті води, вони ще довго будуть іти, формуючи літературний стандарт. І так половина населення не буде приймати той літературний стандарт. Хто ближе до літератури, до культури буде приймати, хто ближе до вараша буде приймати, а на селі многі тисячі людей будуть говорити свою материнську бесіду, своїм діалектом свого села, і не є в тому ніякої біди. Це є наша проблема, це внутрішня проблема того етноса, котрий себе вже означив, що вони є русини. А цим ми будемо формувати літературний стандарт на основі 3 діалектів. Це 2 діалектів. Це ми дамо перевагу алофону «ü», ці фонемі «у». Це дамо фонему «і». Це ми будемо хоснувати «я», це ми скажемо «читав їм», так? «Писав їм», «писалісте», так? «Писалізме», чи я писав, ми писали, ви писали, ми швидко писали. То значить, то є наша внутрішня проблема. І ми, ніхто за нас не рішить ті проблеми. Але наша інтелігенція рішить. Але коли влада робить швидко, щоб інтелігенції не було,